Обстановка у північній операційній зоні стабільна та контрольована. Наші воїни сповна її використовують для подальшого зміцнення наших оборонних рубежів та позицій. Ми починаємо свою роботу від державного кордону України. Облаштовано декілька десятків мінних полів, використано більше 6 тисяч мін. Прорито більше 7 тисяч метрів протитанкового рву. Всі окопи та позиції обшиваються деревиною для більш комфортного виконання завдань нашими воїнами. Все робиться для зміцнення оборони. Ми працюємо день та вночі. Рухаємося далі. Разом переможемо!